У минулій серії. І про найменшу у світі консоль розміром з монетку я хочу розповісти у наступних відео, бо вона ще має дійти по пошті. Всім привіт! Ви на каналі Renderos.ua, я Денис, і кажуть, що коли мужик купує собі велику тачку, то компенсує малий член. А я от придбав собі найменший у світі ігровий пристрій. Це Tambi, і це не брелок, це ігрова консоль. Ну, тобто справжня, і на ній можна грати. Що воно таке, які на нього ігри, як їх встановлювати, я розповім у цьому відео. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. І нещодавно з'явилась сторінка на Донателло. Це такий український сервіс-аналог для тих, хто хоче підтримати канал щомісяця. Тож отже, поїхали! Почну з того, що Tambi – це дійсно більше прикола, ніж повноцінна ігрова платформа, втім, це не завадило їй надуспішно продаватися. А почалося все з кікстартер-кампанії, де необхідну суму в 15 тисяч доларів зібрали буквально за пару годин. Автори Tambi чудово заробили не лише на конкретно Tambi, а ще й на малесеньких запчастинах, з яких можна зробити, наприклад, такі маленькі аркадні автомати. Все ж, погодьтесь, це вражає. Всередині цього малюка процесор Raspberry Pi RP2040 та вбудована пам'ять у всього 2 МБ. А маленький екранчик – це повноцінний монохромний OLED-дисплей з роздільною здатністю 72 на 40 пікселів. Керувати у іграх можна за допомогою крестовини і двох кнопочок, і повірте мені, цього більш ніж достатньо. І незважаючи на те, що Tambi все ж таки не була б такою популярною, якби не її розмір, творці насправді запарились над автономністю та фішками пристрою. Повністю заряджена Tambi протримається вімкненою аж 2 години, а якщо докупите шнур Tambi Link і маєте друга, який теж має Tambi, то в деякі ігри зможете пограти вдвох. Я це ще не тестував, але кабель можна придбати на офіційному сайті Tiny Circuits. Це, власне, є автори пристрою. На цьому ж сайті можна придбати малесенький телевізор, пульт для нього, аркадний автомат і ще один ігровий пристрій – Pocket Arcade. Всі встановлені ігри – це, до речі, власне створені ігри спеціально для ігрових пристроїв компанії. Ну і, звісно, окремо всілякі компоненти, з яких можна зробити щось своє. Тут я міг би і далі продовжити розповідати про Tambi, але розумію, що які взагалі маленькі консолі, коли є кава. Так-так, кава від 25 Coffee Roasters. Ось, наприклад, кава Brazil Villa Boa та кава Honduras HG App. Перша сухої обробки з шоколадного оріху смаком та солодким карамельним післясмаком. Друга відрізняється м'якою збалансованою кислинкою і насиченим смаком з приємною гіркуватістю. Замовити таку елітну каву і навіть більше можна на 25coffeeroasters.ua. Посилання я залишу в описі. В асортименті більше 25 кавових позицій з 13 країн світу. А також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. А ще від мене є промокод Renderos, який дає знижку 20% на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Користуйтесь! А у що ж можна пограти на Tambi, спитаєте ви? А я скажу, що в базовому наборі, який доступний для запуску, є 5 ігор. Всі ігри тут прості, щоб за можливості грати можна було навіть одним пальцем. А якщо у вас немає проблеми з зором на близькій відстані, вітаю, Tambi саме для вас. Тут вам і власний астероїд, який називається Space Derbys, і Soul Run, фактично зменшена в рази версія гри з браузерним динозавриком. Ну а якщо стандартних ігор буде мало, то їх можна завантажити за допомогою офіційного редактору коду через браузер.
Знаю, звучить складно, і я думав, це доведеться знати код хоча б мінімально, але насправді все простіше. Все, що потрібно, це підключити Tambi до комп'ютера через мікро-USB, буквально пару кліків у редакторі, і у вас перед очима живий, хоч і невеличкий каталог ігор. А тут ігри поцікавіше, навіть є своя неофіційна версія Doom, в якій всі постріли автоматичні, щоб було зручно грати одним пальцем. Також є своя версія Flappy Bird, Sauron тільки з Маріо, яка називається Таріо, власний Pong, власний Tetris, можливість встановити мінімалістичну версію кліпу Bad Apple і просто красиво занімований вогник. Окремої уваги, як на мене, варта гра Ambient Glow, видовищний для своїх розмірів платформер, де є механіка буквально прокопувати собі шлях вперед. Та й ці ігри ще не все, у що можна пограти на Tambi, адже завдяки редактору коду гра має всі інструменти, щоб кодити ігри самотужки на MicroPython чи Arduino IDE. Тому ком'юніті Tambi вже навіть дещо зробило. І каталоги офіційних і ком'юніті ігор можна знайти на GitHub з інструкцією, як встановити їх. Тут, правда, вже трохи складніша і нетипова процедура. Доведеться копіювати код у потрібні місця. По суті, це все, що треба знати про Tambi. Навіть FunkyS в порівнянні з нею гігантська. І хто б міг подумати років 20 тому, що існуватиме ігрова консоль потужніша за Game Boy розміром менше, ніж... мізинець. А чи хотіли б ви придбати Tambi? Якщо так, то чому? Обов'язково напишіть у коментарі, буде цікаво дізнатись. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось. І долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка, кожен комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде дуже круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeCoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую! Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію фонд «Повернися живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!